Зміни до закону про молоко та молочні продукти мають посилити захист споживачів, кажуть фахівці. Бо на упаковці продукту із рослинними жирами буде відповідне попередження розміром не менше 80% від назви самого продукту. Етикетка не повинна обманювати споживача, як зараз по нових оцих всіх законах має бути, що іменно етикетка повинна все вказувати про це, що складений продукт, і тоді вже споживач дивиться, чи йому підходить такий продукт, чи інший продукт. Чи він хоче там з якимись згущувачами, щоб вона їм була густіша, чи натуральна продукція, вона, можливо, і має трошки рідший згусток, наприклад, там сметана, яка робиться без згущувачів, вона, звичайно, що трошки рідше має консистенцію, ніж та, яка виробляється згущувачем. Людям потрібно правду говорити і доводити до людей правдиву інформацію, що їм продають. І я тільки вітаю такі нововведення. А виготовляти і продавати натуральну продукцію нелегко, кажуть у підприємстві з виготовлення молочних продуктів у Кременці. Аби забезпечити виробництво якісною сировиною, молоко сюди завозять із 5 областей України. Беруть сировину у великотоварних господарствах із сучасними доїльними залами, холодильним обладнанням, де від корови молоко потрапляє прямо в холодильник, далі у молоковоз. Така сировина, каже Марія Задворна, кращої якості, ніж та, яку збирають в індивідуальних господарствах. Не менш важливим є лабораторний контроль продукції на кожному етапі виробництва. За безпечність при збереженні молокопродуктів відповідає їх упаковка. Вона має бути абсолютно герметичною, непрозорою та зручною. Загалом, аби не помилитися у виборі молочної продукції, фахівці радять перш за все звертати увагу на термін її зберігання. Як спеціаліст іноді в магазині подивишся, що молоко зберігається місяць, 3 місяці, але ж природа не змінилася, і молоко корова іншого не почала давати, і властиве молоко скисати, і тому, на мою думку, споживач, якщо бачить на упаковці, чим коротший термін зберігання молочної продукції, цим, я думаю, він повинен бути переконаний в цьому, що вона кращої якості, саме в тому, що вона є натуральною. Так що натуральне молоко, його термін зберігання 72 години йде. Сметана, вона зберігається 5 діб. Ацидофільне молоко зберігається 7 діб, йогурт 14 діб. Це натуральні продукти, які в дійсності у нас використовуються без різних добавок, згущувачів і наповнювачів. Молочні продукти – це ще й дитяче харчування, тому жодних консервантів у якісному молоці бути не може. Наразі ж на ринку молочних продуктів трапляється і фальсифікат, у якому до молока додають рослинні жири та інші немолочні продукти. Про те, як не помилитися у виборі молочних продуктів, про процес їх виготовлення, обробки та зберігання – дивіться у програмі «Вдалий вибір» на каналі ТВ4. Прем'єра у п'ятницю 30 листопада о 20:40.